У Дніпрі відбулися змагання добровільних пожежних дружин теплоелектростанції України. Конкурс уже четвертий рік поспіль організовує компанія ДТЕК «Енерго». Усі учасники добровільних дружин – працівники електростанцій. Як забезпечувати пожежну безпеку на підприємствах, їх навчають за спеціальними програмами. На таких же змаганнях енергетики показують свою готовність локалізувати займання. Однак приїхали не лише поборотися за звання найкращих вогнеборців, але й обмінятися досвідом. Для нас это очень важно. Почему? Потому что от профессионализма, быстрого принятия решения и слаженных действий зависит, насколько будут тяжелые последствия для предприятия. Поэтому для нас это очень важно, и мы будем проводить такие соревнования каждый год. Змагання об'єднали 10 команд теплоелектростанцій з усієї України і складали з двох етапів. Перший – перевірка теоретичних знань пожежної безпеки. Під час другого ж вогнеборці вправляються у розгортанні рукавів, естафеті та збиванні мішені водою. Все це – запорука безпеки на виробництві. Нас більше цікавить, як люди там трудяться, як ми. Что у них лучше, что у нас лучше. Тут не только это соревнование по пожарному прикладному спорту, но общаемся мы и о жизни, и все, как энергетик живет в той точке Украины, как в той. Професіоналізм енергетиків оцінювали спеціалісти місцевих пожежних частин та самих підприємств. Золото на змаганнях виборола команда Бурштинської теплоелектростанції. Результат гарний, так. Раз перше місце, значить результат гарний. Першого місця у нас ще не було, ми займали друге місце, минулого року ми не попали, були в трійку. У нас був великий стимул, щоб себе проявити і зайняти перше місце. Промислова безпека та охорона праці в пріоритеті компанії ДТЕК. А тому до навчання добровільних пожежних дружин залучають фахівців ДСНС. Окрім того, усі теплоелектростанції забезпечені датчиками та автоматизованими протипожежними системами. В минулому році ми вложили порядка 18 мільйонів гривень в електростанції компанії ДТЕК. В цьому році ця цифра вже около 20, а на наступний рік ми плануємо вже більше 30 мільйонів гривень вложити в мероприятия по пожежній безпеці. 40 учасників з ДТЕК «Енерго», «Центр Енерго» та «Донбас Енерго» поїхали додому з новими навичками та відточеними практиками для того, щоб забезпечити безпечне виробництво на своїх підприємствах.